Юдичу, дякую, що погодились на інтерв'ю. І ключове запитання, яке ми хотіли вам задати, це запитання про корпус морської піхоти. В нас донедавна була і є морська піхота у складі Військово-морських сил України, але президент оголосив про створення корпусу морської піхоти. В чому принципова різниця між окремими бригадами морської піхоти і цілісним корпусом морської піхоти? Звісно, всі вже про це знають, і президент нашої держави оголосив про створення корпусу. Це дуже потрібна річ. У кожному флоті є своя морська піхота. Ви абсолютно праві, що і в військово-морських силах є своя історія морської піхоти. Вона починалася ще в часів, коли ми базувалися в Автономній Республіці Крим, тимчасово захопленим, і починали дійсно з окремого батальйону морської піхоти, потім після 2014 року створення повноцінної бригади, одної, другої. Потім у 2018 році було створено командування морської піхоти військово-морських сил, яке і зараз існує і здійснює управління військами на одному з напрямків боротьби з нашим ворогом. Що стосується створення корпусу, це вимога сьогодення. Ось чому. Тому що Україна – це морська держава, і вона має дуже велику берегову смугу, більше 2700 кілометрів. Якщо брати морського кордону, це порядка 1700 кілометрів. І все це наше узбережжя, в тому числі Азовського моря, Чорного моря. Є багато річок, є багато ліманів, є багато заток, є багато портів. І все це задача щодо забезпечення безпеки і або вивільнення цих територій – це завдання морської піхоти. Вимоги сьогодення диктують те, що ми повинні були сформувати потужний організм, який повинен мати повноцінну систему управління, який мати повноцінний комплект озброєнської техніки, підрозділів відповідних для виконання цих завдань, як самостійне, так і з іншими видами оборони. Чи означає це, що ми готуємося до якихось потужних наступальних операцій? Я так розумію, що корпус морської піхоти може самостійно виконувати операції не просто з захоплення плацдармів, а й з просування вперед, з утримання територій, ну і відповідно зі звільнення територій. Ну, це не зовсім так, тому що всі операції, які є в Збройних силах, вони є об'єднані. Це, в першу чергу, це принцип НАТО, і це диктує обстановка, що складається і зараз у нас в Україні. У нас нема жодної операції Збройних сил, яка ведеться якимись окремими частинами і таке інше. Що стосується завдань морської піхоти, це основні завдання морської піхоти – це охорона військово-морських баз портів і, в першу чергу, захоплення плацдарму, які отримують противник. Це як наш десант першої волни. Вони повинні були бути для цього навчені і мати відповідну збройну техніку. Але для того, щоб вони це зробили, повинна провестися потужна морська десантна операція. Морська десантна операція – це дуже складна і саме складна операція на морі, яка є. Тому що для того, щоб дійти просто до берега, треба виконати дуже багато завдань. І завдання, які виконують безпосередньо військово-морські сили. Це і протимінні завдання, це і завдання ударних сил, берегових ракетних військ, це і авіація, і в тому числі авіація повітряних сил, і пошуково-рятувальні дії на морі, і так далі, і так далі, і так далі. Це комплекс заходів, які входять в цю операцію до того моменту, як нога морського піхотинця встане на берег. Це дуже складна операція, і багато країн до цього готуються декілька років, щоб створити умови для того, щоб створити цю операцію. Але тому просто як корпус в одиночному плаванні не може бути. Дійсно, для того, щоб він вийшов на берег, йому потрібно мати певну збройну техніку, в тому числі і плавсклад. Це платформи десантно-висадочні, які доставлять цей десант до берега. Але для того, щоб він дійшов до цього берега, повинен зробити багато інших речей, військово-морські сили, повітряні сили та інші підрозділи спеціального призначення і так далі, і так далі. Все, от, про що ви кажете, все це буде входити в корпус морської піхоти? Ні, не буде все входити. Корпус морської піхоти, тому і буде в першу чергу озброєні платформи та озброєнням, які мають невеличкі десантні катери. Ну і саме основне – це плавучу техніку. Саме основне – це десант першої волни, і він повинен бути повністю обладнаний
і мати на зброєні плаваючу техніку. Ми кажемо про плаваючу бронетехніку. Так, точно. Про плаваючу бронетехніку. Засоби доставки, які будуть, це дійсно, це будуть або, я не буду зараз розповідати тактику, яку всім відома, це буде корабельний склад військово-морських сил, звісно. Подальшому, після захвату плацдарму, задача просування вглуб території захопленим противником. От для цього і потрібен корпус, щоб він був самодостатній, щоб воно у нього було повністю на складі його підрозділ, який спроможний вгризтися в узбережжя, захопити плацдарм, просуватися вглуб захопленої території. От завдання корпусу морської піхоти, яке буде створене за наказом президента нашої держави. Ви сказали плавзасоби, тобто цей корпус мають забезпечувати, я так розумію, десантні кораблі, середні, великі. Це достатньо потужний флот, якщо можна сказати, має в лапках обслуговувати цей корпус морської піхоти. У нас, наскільки я розумію, не так багато десантних кораблів. Чи будуть вони закуповуватись? Звісно, для того, щоб виконувати завдання повістки морського десанту, повинно мати багато платформ. Я ще раз підкреслю, що це не тільки десантно-висадочні платформи, як ви казали. Там катери, десантні різних розмірів, але це кораблі підтримки, кораблі забезпечення, тому що без них висадку морського десанту неможливо. Тому, звісно, флот... Мінітральщики, напевно. Протимінні кораблі, так точно. Протимінні кораблі або безпілотні апарати, в тому числі протимінні, ударні дрони і так далі, і так далі. Це комплекс заходів, комплекс спроможностей, які повинен флоти набути для того, щоб забезпечити дії морської піхоти. Тому що без цього створити умови для висадки морського десанта неможливо. Яка буде, якщо можна сказати, приблизно, на вашу думку, чисельність цього корпусу морської піхоти? От у нас зараз є кілька окремих бригад морської піхоти. Чи буде їхня кількість збільшена? Звісно, кількість їх буде збільшена. Але не тільки бригади морської піхоти, це і підрозділи безпосередньо артилерійські підрозділи, це і підрозділи забезпечення, підрозділи підтримки. Це повноцінний організм, який буде мати більше бригад, які зараз є. І помимо цих бригад буде ще створені підрозділи, які будуть керувати постійно командуючи корпусом морської піхоти. Створення корпусу – це якби плани на після перемоги чи до перемоги? Ні, це плани на зараз. У нас нема багато часу чекати закінчення війни. Повертаючись до історії початку цієї повномасштабної війни, я, наскільки розумію, росіяни теж планували десантну операцію в Одесі. Вони її готували довгий час. І вона в них закінчилася повним фіаско. На ваш погляд, чому? Противник готувався до висадки морського десанта тут кожен рік. І майже 2016 року проводилися повномасштабні навчання до висадки десанту. До початку повномасштабної агресії противник зібрав потужне угруповання десантних кораблів, кораблів вогневої підтримки, кораблів ізоляції району. Для того, щоб осуществити свої плани щодо висадки морського десанту. Вони для цього готувалися, для цього тренувалися. Причому кораблі десантні були зібрані з трьох флотів і одної флотилії. Тобто з Балтійського флоту, Північного флоту, Чорноморського і Каспійської флотилії. Вони досі знаходяться в Чорному морі. Не всі вони зараз дійсно вже на плаву, деякі знищені, але вони залишаються в Чорному морі на даний час. Я ще раз підкреслюю, що морська десантна операція – це найскладніша операція на морі. Я зараз не буду розкривати, чому вони, їм не вдалося це зробити, є багато причин для цього. Звісно, що в класичній формі, як висадка морського десанту, як це прописано в радянських книжках, або які ми бачили під час Другої світової війни, коли проводилися повномасштабні висадки морського десанту, звісно, цього не відбудеться. От кажучи про, якби, про деякі зовнішні фактори, деякі аналітики, які оцінюють цю новину про створення корпусу морської піхоти, стверджують, що от створення корпусу морської піхоти – це якби, не просто якби, майбутнє стратегічне надбання України, це ще й вписування України в загальну європейську або натівську стратегію захисту своїх кордонів. Тобто, таким чином, де-факто, ми вже є частиною, скажімо так, поясу оборони НАТО. Так це чи ні? Як я вже казав на початку нашої розмови, узбережжя України дуже велике. Саме велике по відстаням в Чорному морі, я беру ще Азовське море, дуже багато
ліманів, у нас дуже багато річок, великих річок, Дунай, Дніпр, які виходить в Чорне море, і там повинна діяти морська піхота. У нас багато портів, ви знаєте, яка проблематика зараз, і забезпечення їх безпеки. Це завдання буде морської піхоти, яка буде повноцінним бойовим потужним організмом. І ви сказали про те, що певна кількість кораблів російських була знищена від початку війни. От яка загальна цифра? Скільки от на сьогоднішній момент виведено з ладу, потоплено? Скільки кораблів відмінусовано у росіян? Ну, по всім сводкам ми бачили 18 кораблів катерів, що були знищені силами оборони. Це не тільки кораблі, катери, які знищені військово-морськими силами, це були кораблі, які були знищені і сухопутними військами, і іншими підрозділами. Що стосується десантно-висадочних засобів, це великий, один великий десантний корабль, який був затоплений в Бердянську сухопутними військами. Два корабля пошкоджені, вони знаходяться до сих пір в ремонті. Також військово-морськими силами було знищено один десантний катер типу «Серна» і декілька катерів десантних типу «Раптор», які використовувалися для операції захоплення «Зміїна». Решта кораблів зараз знаходиться в портах, які підконтрольні Російської Федерації. Дякую і всім нам перемоги. Слава Україні! Героям слава!